2020-й – високосний. Саме у цей рік багатьох людей переслідує чимало забобонів. Згідно з ними, не варто одружуватися, народжувати дітей, купувати нерухомість та збирати врожай. Тобто не починати нічого нового. Цей перелік різниця залежно від регіону, віросповідання, а головне – від самих людей. Адже саме від їх налаштування та сприйняття залежить і результат. В цьому переконана парапсихолог Валентина. Говорить, що високосний рік відрізняється лише кількістю днів. З точки зору містичної, цей рік немає ніякого пінгрунтя від тих забобонів, що придумали люди. Дуже багато людей кажуть, що високосний рік, він нещасливий, що в ньому помирає багато людей, не можна святкувати різні події, там строїти нові будинки, новий бізнес, одружуватись. Я рахую, що це забобони, і по всій статистиці такого немає. Біоенергетика людини цілком залежить від її сприйняття. Тому пані Валентина радить налаштовуватися на позитивне мислення і бути впевненими у своїх діях. Я раджу всім людям, які вірять в ці забобони, просто з ними розстатися, тому що вони не мають ніякого пінгрунтя. Наша мисль матеріальна. І якщо ви вірите, що прийшов ще один прекрасний рік вашого життя, живіть, насолоджуйтесь і просто вірте цьому всьому. Науковці стверджують, що високосний рік відрізняється від звичайного лише тим, що довший на добу. 2020-й триватиме 366 днів. Аномалію цю пояснюють тим, що повний оберт навколо Сонця наша планета робить за 365 днів із надлишком. За 4 роки він збільшується і утворюється один зайвий день, який додають до лютого. Тому в цьому році другий місяць матиме 29 днів. Про те, що це явище не більше як природне, запевняють і священники. Високосный год, как сегодня многие думают, какой-то опасный или какое-то есть в нем заклинание. Сразу говорю однозначно, 100% в это не нужно верить. Этого не нужно бояться. И не дай бог не менять свою судьбу, если вы назначили свадьбу там, или решили переезжать, или решили какое-то открыть дело. Все делайте с Божьим благословением. Про те, що самонавіювання мають властивість здійснюватися, стверджує отець Олександр. Каже, що неодноразово і сам ставав свідком подібного. Відтак закликає не вірити в такі народні прикмети, а жити Божими законами. Желательно, щоб по правилам церковним все совершалось. Не дай Бог, не в пост, якщо це вінчання, наприклад, ваша женитьба. Хмельничани також цю думку поділяють і сподіваються лише на власні сили. Не вірю, дівчат. Як Боженька скерує, так буде. По-різному буває в житті. Хтось вірить і приходить йому радість, а хтось не вірить і з тим живе. По вірі вашій дано вам буде, скажімо так. Це наша ілюзія, фантазія. Я більше вірю в научне, щось доведене, що можна мені. А от в такі якісь видумки я в таке не вірю. А чого не вірю? Бо це всього прикмета, це ж не доведено нічим. Кожен рік він однаковий, неважливий, чи він високосний, чи він не високосний, це вже вигадка. Тож не довіряйте сумнівним віруванням, живіть за покликом серця, плануйте та робіть задумане з чистими помислами. Тоді вам не страшні ні забобони, ні злі погляди.